центрі Хуста, попри карантин, днями було досить людно. Імовірно, через те, що центральний майданчик міста є епіцентром розташування супермаркетів та банків. Та місцеві переконані, Хуст в порівнянні з докарантинними часами сьогодні пустує. Як саме зберігаєтесь від коронавірусу? Прячусь. Бачимо, без маски не дуже ховаєтесь, тому, власне, підійшли. Ну, а чого я не ховаю? Ну, бачите, ніхто не підходить. До вас. Кроме вас. У магазини, да, заходять в масках, але на вулиці більшість людей без масок. Спитали ми у прохожих, як вони ставляться до відвідування церковних служб декотрими вірянами, які попри небезпеку поширення коронавірусу у місцях скупчення людей, відвідують богослужіння, цим самим порушуючи карантинні обмеження. Мені здається, що це досить негативно, тому що не знаєте, хто хворий на COVID-19, тому краще поки що на цей період карантину не ходити до церкви, тому що... Не знати, де можна заразитися ним. Моя особиста думка – не варт. Ну, а там кожен за себе відповідає. Ну, бажано, щоб не ходив. То ваш вибір. Ти до церкви чи ні? Якщо є скупчення, то не бажано. Але заборонити якось, я знаю, правильно то чи неправильно, то на рівні держави нехай вирішуєте. До слова, в той час, як деякі люди ще відвідують церкви, інші ж дивляться онлайн-трансляції служб. Священнослужителі ж закликають не ризикувати здоров'ям та молитися вдома. Ви скажете, а як же вербна неділя та Великдень? Ми відповімо, гілочки вірби можна освітити вдома, як це зробили католики напередодні. А щодо Великодня, то потрібно брати приклад із жителів села Бенедиківці, що на Мукачівщині, які вже вирішили, що до церкви на свято Воскресіння не йтимуть. У Великодню неділю священник пройдеться селом і освятить пасхальні кошики біля кожної домівки.